Додатковий тролейбус у Сумах запроваджують маршрут до будинку старих. Нагадаємо, знаходиться таки на вулиці Ковпака. Отже, доїхати туди можна буде тролейбусом номер 10А. Він не повертатиме з Курського проспекту до заводу «Центроліт», а йтиме у бік обласної дитячої лікарні, шпиталю ветеранів війни, діагностичного центру та геріатричного пансіонату. Рішення ухвалили 25 червня. Документи на цей маршрут вже у роботі, повідомив директор «Електроавтотрансу». У нас тролейбус готов. Вот, в любой момент, как только нам сдаст УКС, этот маршрут, ну, подключенный, же проверенный, все как положено, ми сразу і поїдемо. Ну, він обіцяє дні міста. Як нам повідомили в управлінні капітального будівництва Сумської міської ради, власне, 1 липня має відбутися тендер на будівництво тролейбусної лінії на вулиці Ковпака. Тож, деталі запровадження нового маршруту розкажемо завтра.